чи війна, ми продовжуємо нашу дискусію, говоримо про тарифи і про механізми зниження, зменшення платіжок, бо це наша головна мета, напевно, і вас, як народних депутатів також. Да, абсолютно. І от, зокрема, до пана Валентина Землянського хотілося б звернутися, експерт з питань енергетики. Пане Валентине, дивіться, ми скачуємо не експерти, ми не працюємо в НАК «Нафтогаз», ми не міністр енергетики. Але у нас всі експерти, але у нас, як в футболі. Да, так багато з'явилось, правда? Хотілося б задати одне просте запитання. Виходячи з фактів, от ми собі прописали, дивіться, Україна в 2020 році видобула 20 мільярдів 200 мільйонів кубів газу. 15 – це державні компанії, 5 – приватники. Повідомляє оператор ГТС України. Населення в 2020 році спожило 8,2 мільярди куби, кажуть в НКРЕКП. Собівартість газу 2,6, каже про це Вітренко, 2 місяці тому на українського газу, я кажу зараз про український газ. Ціна 6,99, сьогодні, завтра ціна 7 гривень, скільки там, 96 копійок. Як, звідки, яка от різниця, поясніть нам, будь ласка, як це проводиться? Давайте как бы змінимо формат дискусії. То есть все здесь собрались говорить об энергетике, о тарифах. Давайте исходить из того, что цены и тарифы, которые устанавливаются с 2015 года, никакого отношения к рынку не имеют. Это квазифискальный инструмент для наполнения бюджета. Поэтому «Нафтогаз» может рисовать 7,99, 6,99, 8,99. То есть это перекачивание денег из той теневой части экономики, до которой, собственно говоря, правительство дотянуться ручонками своими в ваши карманы не может, оно вытаскивает его через вот такой вот инструментарий, через повышение коммунальных цен и тарифов. Это позиция номер раз. Позиция номер два. Можно ли снизить? Да, безусловно, можно. Если мы с вами будем считать от цены 2,6 или 2,8, если быть точным, «Нафтогаз» закупал у «Укргаздобычи» по документам 2841 гривна. То есть дальше все, что сверху, как бы я рисую, это вот от щедрот души. То есть, соответственно, вот тут мы с Алексеем Юрьевичем, как бы дискуссия шла, да, пока шла реклама, что цену Витренко, это будет чисто политическое решение. Он будет ее опускать. Точно так же облгазы, которые заключили контракт с «Нафтогазом». Не облгазы, трейдеры. Сбыты, да, вот так правильно. Облсбыты. Газ-сбыты. Газ-сбыты, как угодно. То есть они будут точно так же идти опускаться, потому что они берут ресурс наковский, если в контракте цена этого ресурса будет пересмотрена. И что касается как бы 13,5, от которой здесь отталкивались. Это несколько трейдеров, которые занимаются электроснабжением своих, свой персонал, перевели на поставку газа. Там по 100 человек, как бы, у этих трейдеров. Они не... Но для разгона... Слава богу, не будет для загалу. Для того, чтобы показать 13,5, как бы, это хорошо. И последнее, как бы, это вот я Олегу тут сейчас мощный пас передаю. Вся проблема не в энергоэффективности, не в субсидиях, не в добыче собственного газа. А проблема... Это у вас всегда, вы деолигархизируете сейчас. Проблема в росте экономики и росте доходов населения. Потому что в 2013 году, когда я платил за газ 72 копейки, средняя зарплата была $409 или 3000 там чего-то с копейками в гривен по тому курсу. Вы сейчас рассказываете о замечательном соотношении цен и зарплат. Значит, ваша средняя зарплата, я сейчас специально пересчитал, выросла. Ну, да. Да, 465, а не 409, так, как это было в 2013 году. Во сколько за это время выросли тарифы? Только на газ в долларовом эквиваленте, никакой манипуляции, они выросли в 3 раза. То есть я начал платить за газ в 3 раза больше, при той же самой практически или слегка выросшей средней заработной плате. В гривне ситуация будет еще более плачевная, если мы будем пересчитывать. Поэтому не надо рассказывать, что мы будем давать субсидии или там отдельным законом введем. Дайте людям нормально заработать. Запустите экономику. Вся проблема, что 7 лет при галопирующем росте тарифов не вы это начали. И претензия к вам не в том, что вы не снизили тарифы. Или в том, что, не в том, что вы не создали город-сад, а в том, что вы не заложили драйверы роста для подъема экономики. И большое строительство – это ни о чем,
если вы об можно этом. Можно же реагувати? Там можно всі реагувати. Да я сейчас сидел, вас слушал, Лен. Вот така голова. Я сейчас не говорила, це точно. Зараз олігархи слухали ваш спіч і посміхалися. Ми їм дуже це все так допомагаємо тими словами, які ви зараз говорите. Стосовно економічного зростання. Ми робимо те, що 30 років ніхто не робив. Починаючи від земельної реформи, великої приватизації і інших речей, які дійсно запустять економіку. На житті, на сьогоднішній день, на життя це не впливає. От ви на початку програми ви говорили про класні речі, про енергозбереження, але це довга програма. А життя воно зараз, зарплата вона зараз і платіжка вона зараз. Ми ж про це говоримо. Звичайно, тарифи на газ завжди були високими. Тільки завжди хтось за них заплатить. І коли ми багато років по тому підписували кабальні угоди газові з Путіним, ми розраховуємося зараз якраз отими політичними поступками, які тоді підписували. Тому я погоджуюсь з колегами. Дивіться, коли в січні місяці, ми, до речі, на фракції розбирали ці питання, і ми запрошували... У вас потужна фракція, у вас експертів там багато. Безугла була при цьому? Все, ви закінчили, можна продовжити? Ні, закінчив. Ви на фракції розбирали ці питання. Що ще ви на фракції? Що вам два роки заважає? Скажіть мені, будь ласка. А що вам заважало? Контракти погані. А що вам 30 років заважало? Що вам заважало 30 років? Все, проїхали. Ви були міністром ЖКХ. Що вам заважає два роки? Що вам заважало? Які олігархи вам заважають? Що вам заважало? Двічі була прем'єр-міністром Юлія Володимирівна. Ви були міністром ЖКХ. Що вам заважало навести лад? Що заважало? Можно Лена, я закинчу? Вы несчастную реформу Даби год делали, клоуны, и назад откатили. Что вы еще можете сделать? Смотрите, я не робила реформу Даби, вы ваша команда. Вам, вы ваша команда. Вам рассказываете дебайки эти десятилетней давности. Что вам заважает и чего Порошенко не в тюрьме? Ой, пане Олеже, розсудіть. В такому разі розсудіть нас. І знаєте, головна виборча теза була. Давайте дамо слово пану Олегу. Я про Порошенка і про тюрму говорити не буду. Ні, звичайно. Я жартую. Знаєте, про що я почув? Знавати про тюрму, Сергій Жадан. Є запитання у Катерини, будь ласка. Шановні, я хочу підхопити думку пана Валентина про те, що він каже, що завтра Вітренко може прийти і знизити, по суті, на гривню ціну на газ. І він казав про те, що так у своєму інтерв'ю, про те, що можна можливо, буде змінена тарифна модель. Тобто це настільки ручний процес? Ну, я з колегою, на жаль, мушу погодитися з тим, що як такого ринку газу в Україні немає. І, відверто кажучи, то, що сьогодні робиться всередині НАК «Нафтогазу», як вони формують ціну, з якої виходять на населення, це в дійсності питання, яка сидить в них всередині. І по великому рахунку, дійсно, ми маємо сьогодні 18-20 мільярдів метрів кубічних газу, які добуваються в Україні, і дійсно собівартість там реальна 2,6 гривні за куб. І навіть якщо виходити з ринкової моделі, якщо брати невистоячих там 8-9 мільярдів газу, робити мікс і робити якусь середню ціну, яка буде дешевша, якщо так сильно наші кредитори настоюють, щоб це була єдина ціна для всіх споживачів в Україні, все рівно це буде менше, ніж ціна хабу на європейському ринку. Так? Ну, все рівно це буде дешевше. Але це вже інше питання, це вже чисто модель утворення. Дивіться, є декілька речей. Річ перша. Мене особисто, як людину, абсолютно не цікавить ціна, якщо моїх доходів вистачає, щоб це сплачувати. Тобто це стосується всіх питань. Продовольства, комунальних послуг, ліків, все останнє. Тобто найголовніше питання – підняття доходів населення. Ми сьогодні маємо дуже цікаву цифру, про яку ще ніхто не згадав. 82 мільярди гривень боргів за житлово-комунальні послуги. Слухайте, це попри... Я вам допомагаю. Це з врахуванням субсидій, це з врахуванням усіх інших речей. Просто треба розуміти, субсидія дається на соціальні норми житла. Ну, для двох людей це там 52 квадратних метри. Все, що вище, це повна вартість. І дійсно, платіжка, це ж не тільки вартість, ціна газу, тариф.
Платіжка – це і загальний обсяг споживання. І так, зимою платіжка буде велика. І сьогодні, я думаю, то, що от ми зараз говоримо з вами про те, що на гривню збільшується ціна газу, люди не відчують цього, тому що рівень споживання буде низький. І так спокійнесенько, без будь-яких умов, це питання може бути там заглажене. Нам викидають інформповоди різні, там, одного поміняли, другого поміняли. Там, люди перебивають інформаційно. Перебиваються ті та. От якщо нічого не зміниться в ціні на газ, то гривні – це в перший місяць опалювального сезону. Тоді, коли повернуться в наші з вами хати той обсяг споживання, що був минулу зиму. І ще одне, оті слова, що це максимальна ціна, вона може бути знижена. Якщо не буде політичного рішення знизити ціну, про яке говорили от колега, то ніхто нічого знижувати не буде. Стимулу нема знижувати для тих, хто продає газ. Тому що вони мають бізнес. Ну, і чим вони дорожче продадуть, тим більше вони будуть мати грошей. Тому буде політичне рішення на рівні держави, на рівні президента. Навіть пан Вітренко прийме рішення для того, щоб бути героєм України. Він знизить на гривню, на півтори. Тобто по великому рахунку не питання ринку, питання особистого політичного рішення, що ми мали останні роки. Так що з моєї точки зору, ще раз повертаючись до того, чого почав. Треба дійсно запускати економіку. Треба збільшувати доходи населення. А щодо пенсіонерів, про які ви показували, вибачте, от зараз максимально примітивна річ. На сьогоднішній момент середня пенсія 3200 гривень. На сьогоднішній момент прожитковий мінімум, який публікує на своєму сайті Мінсоцполітики, для непрацездатної особи 4,5 тисяч гривень. Це не то, що закладено в бюджет, а то, що є на сайті пораховано, виходячи з фактичних цін тих кошиків, які створять, власне, прожитковий мінімум. Молода мама в декреті отримує від держави 860 гривень на дитину. Так це памперси купити і добре, якщо чоловік так, ще працює, раз повторюю, якщо не працює. Реальний прожитковий мінімум 4,5 тисячі гривень. Середня пенсія 3200. Тому, вибачте, будь ласка, про які доходи ну, населення, і про що ми зараз зрозуміло. Говоримо. Да, давайте пану Миколу дамо відреагувати і пану Я, знаєте, от вспомнив таку фразу свого великого земляка Михайла Михайловича Жванецького. Він говорить, конечно, если задаться целью извести народ, как-то уменьшить нагрузку на почву. Говорит, надо все это продолжать. Вот это то же самое. Когда вы говорите о том, что запустить экономику, совершенно правильный тезис. Но для того, чтобы запустить экономику, соответственно, нужно дать ей какие-то стимулы. Это должна упасть себестоимость хоть в чем-то. В чем-то как раз в коммунальных тарифах, в энергоносителях. Если они высокие, соответственно, наша продукция не конкурентоспособна, ни о каком росте мы говорить не можем. За счет чего мы показывали рост? Вот сейчас очень много говорится о том, что у нас есть хорошая конъюнктура на наш металл, на нашу химию, что изменила структура наше зерно, что изменила структура платежного баланса и так далее. Соответственно, но мы же понимаем прекрасно, что для внутреннего рынка, у нас совершенно, ну, мы абсолютно не думаем о собственной экономике с точки зрения ее конкурентоспособности по отношению к мировой экономике. Мы абсолютно не делаем никаких шагов для того, чтобы нашего производителя хоть каким-то образом защитить. Я хочу сделать, вот знаете, такой акцент на вот именно на том, что нету абсолютно никаких шагов с точки зрения защиты нашего внутреннего рынка. Можно сколько угодно говорить о том, что... Мы СОТ подписали угоду просто. Что? Бо у нас угода СОТ подписана. Свого часу. А кого захистити? Металлургів чи хіміків? Я считаю, что мы должны сделать шаги для того, чтобы... Если мы говорим о том, что мы должны запустить экономику, то мы должны дать ей какие-то стимулы. Стимулов из того, что вот мы видим с вами на поверхности, один из главных стимулов – это использовать наше географическое положение, как мы использовали его долгие годы с точки зрения нашей газотранспортной системы получения доходов и, соответственно, более-менее дешевые цены на газ, за счет чего у нас был, предположим, рост экономики там в 2013 году и так далее. Нужны конкретные шаги для того, чтобы из этой ситуации выйти. Точно таким роком не может быть низкий тариф. Потому что, ну, как мы побачили, 2013 год,
70 копійок, да, у нас був тариф, ну, і якось економіка не росла. Я повністю, до речі... Я, от, щоб закінчити. Тобто, щоб закінчити. Давайте. Есть несколько шагов, которые необходимо сделать. Это вернуться к прямым взаимоотношениям с Россией по газу, насколько это возможно. Если заберутся с Донбасса и Крыма, то повернемся, может. Мы же покупаем у них уголь, еще раз повторюсь, и электроэнергию, нам это не мешает. Это действительно вернуться к нормальной цене. Я понимаю, что нас давят кредиторы, что у нас есть требования МВФ. Но еще раз повторюсь, очень правильный тезис в отношении того, что на сегодняшний день коммунальные платежи для нас сегодня – это не коммунальные платежи, это не тариф, это опосредованный налог, это вымывание денег у населения. Конечно, удобно администрировать, забирать деньги через систему коммунальных платежей, а не администрировать крупных плательщиков. Если мы не сделаем эти шаги, ни о каком реальном сдвиге не может быть и речи. И та цифра, о которой вы сказали, 82 миллиарда долгов, она будет только расти. Да, зрозуміло. Можно буквально пару позицій. От звертаюся до наших телеглядачів. І як реакція на заяву про те, що влада нічого не робить, немає інформаційної кампанії, візьму на себе функцію влади і зроблю те, що вона не зробила, і те, що не зробила опозиція. Пані і панове, запустили спеціально сайт, який називається «Газ Правда». Так і називається «Газ Правда», де ви можете зайти, подивитися, які компанії, за якою ціною на сьогоднішній день пропонують газ. Можна поставити запитання, да? Де вам конкретно алгоритмами пояснять, в який спосіб ви можете обрати собі постачальника газу. Це, що стосується постачальників газу. Що стосується субсидій. На нашому сайті «Слово і діло» буквально на цьому тижні ми підготували великий матеріал, де прописали, хто, на яких підставах може претендувати на субсидію і що змінилося. Тобто так само можете зайти і подивитися. Ми, слава Богу, живемо не в 13 столітті. Не треба зараз гонців посилати, глашатаїв, які будуть на майданах збирати людей, їм зачитувати це. На сьогоднішній день це все робиться значно простіше. Це один момент. Другий момент. Хіба хтось буде сперечатися з тим, що треба нарощувати газ власного виробництва, ну, власного видобутку? Всі за. Ніхто ж не сперечається з цим. Ну, для цього треба що? Треба, щоб комусь було цікаво його видобувати. Для цього треба, щоб були відповідні ліцензії. Для того треба, щоб була відповідна рентабельність. Правильно? Для того, щоб у людини була прогнозованість. Бо це вимагає інвестицій. Я зараз вганю в інфраструктуру великі гроші. Я повинен знати, скільки, за якою ціною буду продавати газ. Це сучасна технологія, в першу чергу. Безумовно, тобто якась прогнозованість має бути. Далі, якщо ми говоримо за субсидії, ну давайте не будемо ліцемірити і брехати. Собі чесно визнаємо, є купа людей, які насправді мають можливість сплачувати ціну за газ, але оскільки вони отримують тіньові доходи, тим не менше не сплачують. В такий спосіб вони, ви по суті, роблять... Ви говорите про дуже вузький відсоток населення. Ну, правда, ну дуже... Ні, величезно. Ну, я поїдьте, слухайте. Слухайте. 2015 ми вас готові взяти... 2015 році. Я мрію, щоб Валентин Ласких з Катериною мав суперечку в нашому ефірі. 2015 році я звернувся з Верховної Ради. Вибачте, перші. Реклама зараз, реклама, не кричіть. Тим більше на мене.